Лілія Левицька чекає на новини від лікаря перед відділенням реанімації одного з медзакладів Харкова. Сюди її 93-річна тітка Марія потрапила 5 днів тому із коронавірусом. Зараз вона киснем дихає, харчування йде через трубочку безпосередньо у шлунок. Так що ми сподіваємося. Вдома я не могла б, звичайно, їй надати таке лікування. Останні 2,5 роки тітка не ходила, тому її не вакцинували, каже Лілія. Ми гадали, що ця біда нас обійде, що не трапиться такого, бо вона ж майже не спілкувалася ні з ким, лише з членами родини. Ну, то, звичайно, мабуть, наша помилка була. На ранок у реанімації 2 вільних ліжка. Усього в закладі нині лікуються 102 пацієнти, інфіковані коронавірусом. Хворих майже утричі більше, ніж минулого місяця, каже виконувачка обов'язків директора Валентина Маслова. Ну, враховуючи те, що більше 50% хворих, які до нас госпіталізуються, вони не були вакциновані, перш за все, потрібно вакцинуватися. Вакцинуватися від ковіду, особливо людям, які мають хронічні, супутні, важкі захворювання. Захворілих на коронавірус у Харківській області стало у 2 рази більше порівняно з літом, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. Люди починають повертатися до самого міста Харкова і привозять сюди інфекцію з інших регіонів. По-друге, сама вже осінь, яка теж сама стимулює різноманітні захворювання. Хочеться надіятися, що це пік, але, на жаль, що може бути ще зростання далі. Якщо дивитися на наших сусідів-європейців, то там дійсно зараз хвиля захворювань наростає. За словами Хаустова, інфікованих коронавірусом розміщують у 10 лікарнях області. 12% ліжок заповнені. Дмитро Гребінник і Юрій Лавріненко. Новини на Суспільному. Харків.